Підтримує Бельгія нас із зброєю. Україна готує черговий пакет допомоги для України. Про це заявив бельгійський прем'єр Олександр де Кроо. Крім того, бельгійці розглядають можливість передачі Україні заморожених російських активів. А от яка позиція цієї країни щодо членства України в НАТО, в ЄС і щодо санкцій? Про все це детально ми поговоримо зараз із бельгійським дипломатом українського походження, спеціальним радником посольства України в Бельгії 1992-95 роках Зеноном Ковалем. Я вас вітаю, дякую, що доєдналися до ефіру. Добрий вечір. Президент Зеленський сьогодні в Гаазі заявив, що на саміті НАТО у Вільнюсі Україна очікує від партнерів конкретики щодо свого майбутнього членства. Думки союзників, як відомо, різняться. Хтось беззастережно підтримує вступ, хтось ставиться до цього з пересторогами. До позиції якого з таборів більше тяжіє Бельгія? На який результат, на вашу думку, власне, Україна може розраховувати за результатами саміту у Вільнюсі? Бельгія дуже прагматична країна. Ми знаємо, що НАТО має дві складові. Він має політичну складову і військову складову. І відносно політичної складової є певні, скажімо, критерії, щоб прийняти країну в НАТО. Так що Бельгія буде дивитися, чи Україна сповнює, чи виповнює ці критерії. Але я думаю, що загально Україна вже дуже багато зробила, щоб підійти під НАТО в самому військовому форматі, бо Україна має і українське військо має єдиний досвід поки що в Європі боротьби із Росією. І вона переходить на стандарти НАТО. Так що тут є ті дві складові, з якими буде треба, скажімо, підходити і дивитися, як можна далі пропихати кандидатуру України. Але поки буде війна, правдоподібно Україна не стане членом НАТО. Ну, це зрозуміло, і про це сказав, власне, сьогодні президент, що ми це розуміємо, що поки триває війна, Україна не буде членом НАТО. Але, на вашу думку, про які конкретні перспективи йдеться, про які він говорив? Що саме це може бути? Знаєте, Україна вже має певний формат співробітництва з НАТО. Може бути ще посилений формат, може бути якийсь там інший юридичний формат, який би ще приблизив Україну до НАТО. Але я думаю, що основне сьогодні, крім, скажімо, загального членства в НАТО, це є подальша підтримка західних партнерів, тих 50 партнерів, які об'єднуються в Рамштайні, щоб далі підтримувати Україну, далі озброювати Україну і давати можливість Україні битися і змагатися проти Росії. Це і основне. А якщо говорити про наш рух до Євросоюзу, якою є позиція Бельгії щодо вступу України в ЄС? Чи має країна тут якісь застереження? Тут знову Єврокомісія і Рада міністрів Євросоюзу, коли вони прийняли кандидатуру України відносно Євросоюзу, то вони поставили цілий ряд кондицій. Якщо Україна виконає ті кондиції, а знаємо, що тут йдеться і про завершення реформи судівництва в Україні, знаємо, що йдеться також у великій мірі про корупцію. Так що тут є цілий ряд процесів, за якими будеться оцінювати цю кандидатуру України. І якщо ці кондиції будуть виповнені, ну тоді почнеться щойно процес переговорів. А процес переговорів буде довгий. Ви знаєте, що є понад 30 там капітулів, з яких з кожного з них буде треба мати переговори, там судівництво, там сільське господарство, там бо знає що, там дуже багато є. І повеленькі йти вперед. Ну, в декотрих з цих капітулів Україна має вже дуже сильну позицію. Наприклад, щодо оцифрування загальної адміністрації української і так далі. Так що тут є певні речі і треба йти вперед. Я думаю, що треба паралельно пробувати якнайбільше зближатися до цього, що європейці називають по-французьки «l'acquis communautaire». Себто, то все законодавство, яке було прийняте Європейським Союзом за ті десятки років існування Євросоюзу. А це дуже багато речей.
Тобто, я так розумію, якихось особливостей у позиції Бельгії в цьому питанні немає. Вона, в принципі, загалом збігається з позицією Єврокомісії загалом, правильно? Абсолютно. А Бельгія, як і багато інших західних союзників, надає нам військову допомогу. А от як щодо санкційного тиску на Росію? Наскільки рішучою тут є позиція Бельгії? Наприклад, якщо говорити про обмеження на атомну енергетику, діаманти, про що багато говорять зараз? Про діаманти – це така досить делікатне питання в Бельгії, бо вони собі думають, окей, добре, діаманти і Антверпен, бельгійський порт, дуже великий порт, портове місто, там переробляють діаманти, дійсно, і привозять з цілого світу діаманти. Тепер і російські діаманти там попадають, очевидно. І вони собі думають, добре, якщо перекрити потік російських діамантів до Антверпену, вони і так підуть десь якусь іншу країну, може в Індію, і будуть переробляти їх. Так що ті діаманти і так знайдуть своє місце в світі. І вони думають, як зробити, щоб, скажімо, Бельгія і бельгійська економіка не втратила забагато, і щоб якось все ж таки обмежити цей прихід діамантів. Це одна річ. Тепер відносно інших санкцій, я думаю, що Бельгія найкраще може стоїти в галузі фінансових санкцій і замороженого майна російського. Знаєте, що в Бельгії є два такі головні інститути. Один називається Euroclear, а другий називається SWIFT. І це є ті інститути, через які переходять всі потоки фінансові, банкові, міжбанкові і так далі. І в тих потоках фінансових Бельгія заморозила до 200 мільярдів доларів. Так що це є велика сума. Тепер треба бачити, що можна з тим робити. Відносно конкретного майна, не потоків, але майна, яке було заарештоване, Бельгія дивиться також, як можна його використовувати, але щоб були, щоб воно йшло на користь України, але щоб були також юридичні гарантії, що після того власники того майна не сказали, слухайте, тепер ви його нам повертаєте, бо ви його не вживали згідно з законом і законодавством. Так що тут йдуть також переговори із Єврокомісією і комісарем, який займається юридичними питаннями в Єврокомісії, бельгієць Дідє Гендерс. І щоб рішення це було прийнято не тільки по Бельгії, але також і в інших країнах, де йдеться про замороження майна російських там олігархів чи російських держави. Ще трохи часу маємо, буквально трохи більше хвилини. Хотілося спитати про ставлення самих бельгійців, просто звичайних громадян. Чи підтримують вони політику санкцій проти Росії? Я думаю, що загально бельгійці симпатизують Україні. Треба також, щоб ми собі здали справу, що чим далі ви знаходитесь від України, позиція людей відносно того, що діється в Україні, відрізняється. Якщо в Польщі, чи в Литві, чи в інших тих країнах сильно відчувати, що діється в Україні, якщо ви їдете в Бельгію, Португалію, там, в інші країни, то ви віддалюєтеся від зони фронту і менше відчуваєте цей тиск чи цю біду, яка випливає з того конфлікту. Але я би сказав, що симпатія є, вона далі існує. Очевидно, треба боротися проти російських наративів, які говорять, що через українців тепер ціни чи війну в Україні, інфляція є і багато дорожче коштують продукти і так далі. Через біженців, які приїхали з України, чи переселенців, не можна допомагати іншим біженцям, які приїжджають з Африки чи з інших країн. Знаєте, є такі наративи. До певної міри також бельгійці, дуже багато бельгійців прийняли українських тих переселенців до себе додому. 65 тисяч українців тут більш-менш опинилися в Бельгії. І якщо довго перебувати у когось, знаєте, в нас інші звички, інша кухня і так далі, і так далі. І також незнання мови.
Так що це може спричинити певні непорозуміння, якщо воно задовольне. Але загалом ми так зрозуміли, що бельгійці на боці України все ж таки, правильно? Я мушу вам сказати, так. Що так, ще над парламентом бельгійським висять два синьо-жовті прапори і над офіційних установах. В більшості мерів Бельгії також синьо-жовтий прапор ще майорить. Я вам дуже дякую за цю розмову. Нагадаю глядачам, це був Зенон Коваль, бельгійський дипломат українського походження, спеціальний радник посольства України у Бельгії. 1992-95 роках. Ще раз вам дякую.